Шановні сміляни, 9.40, 17 березня. Хотів би доповісти про стан справ, який у нас сьогодні в місті за ніч. Комендантська година у нас триває. Служба військового правопорядку працює. Сьогодні за ніч було затримано 12 осіб для вияснення обставин. Виписано 6 повісток до військкомату. Тому нагадую про правила комендантської години. Служба військового правопорядку, робота блокпостів. Це з 20.00 до 6.00 ранку у нас працює і діє комендантська година. Крім того, хотів би наголосити про евакуаційні так звані поїзди, які у нас працювали по непарним числам. Сьогодні прийнято рішення, що сьогодні ще потяг буде о 18 годині, як зазвичай, але такого вже ажіотажу ні в гостей міста, ні в наших мешканців міста немає. Уже поїзди не заповнені, вже сидячі міста навіть багато є незаповнених. Крім того, у нас проходять прохідні поїзди, на які сьогодні ми з Малинкою Миколою Івановичем домовились, не потрібно купувати квитки. Якщо проходить потяг і є місця, обов'язково потяг зупиняється. Це можна через диспетчера залізничного вокзалу все узнати, 526-60 номер телефону. Вони тоді, поїзд зупиняється і беруть попутно людей до Львова, до Чернівців. Розклад руху у них, да, і можна з ними согласовувати. Вони зв'язуються з керівниками потягів самих. Якщо є місця, вони повідомляють потім людей. А в інакшому випадку евакуаційні поїзди ми будемо відправляти за необхідної кількості людей. Якщо сформується група 200, 300, 400, 500 осіб, якщо будуть працювати там гуманітарні коридори з Маріуполя, ми потім будемо вирішувати з дирекцією Шевченківських залізничних перевезень щодо відправки евакуаційних поїздів. Тому сьогодні ще потяг о 18 буде, а потім тільки по ті потяги, які прохідні через нашу станцію імені Шевченка, або за необхідної кількості заявок потім будемо відправляти. Уже ажіотаж спав, людей не так багато, тому евакуаційні поїзди ми поки що знімаємо, тому що нам потрібні люди, і тут на Черкащині, зокрема в Смілі, потрібно комусь працювати. В інакшому все у нас добре, все гаразд. На території Черкаської області все тихо, все спокійно, все працює. Звичайно, з перебоями працюють перевізники, з перебоями аптеки, з перебоями там завезення продуктів харчування. Але ми живемо. Саме головне, що в нас мир, спокій на нашій землі, зокрема в Смілі. Якщо будуть запитання, звертайтесь через телеграм-канал або в Фейсбук, пишіть запитання, ми обов'язково на них відповімо. Слава Збройним силам України, вони просто молодці, і все буде Україна.